там у лісі в темнім барі, там повстанці йдуть. І на рам'ях своїх могоче свого друга несуть. На рам'ях своїх могоче свого друга суть. Повстанче, ой, юначе, повстанче молодий, ми тебе чесно поховаєм, а за ми підем біть. Ми тебе чесно поховаєм, а за ми підем біть. І знову хмари потемніли, стріляв наш кулемет. Кому на боса утікає, повстанці йдуть вперед. Кому на боса утікає, повстанці йдуть вперед. То нашої сотні улюблена пісні була. Василь Лисецький під псевдонімом Зяблик був учасником сотні Сурма, яка входила у курінь Грена. Свій повстанський шлях чоловік розпочав у 1943 році з юнацької підпільної організації ОУН. Весною цього ж року його направили на вишкіл у підстаршинську школу Української повстанської армії. А далі кілька років безперервної боротьби за самостійну і незалежну українську державу. В кінці 40-х Василь Григорович був вимушений виїхати у Архангельську область. Там знайшов собі дружину. У 1957 році повернувся уже з сім'єю на батьківщину. Правда, вже не у своє рідне село Підберз Долинського району, а у Борщів, що на Снятинщині. Там 85-річний ветеран ОУН УПА живе і сьогодні. У 43-м році у нас вже діяла юнацька підпільна організація. І була така вишкіл хліборобської молоді. Це розрішено було німцями. І туди хлопці, котрі хотіли, поступали. Ну і хто ліпше там знав і тому подібне. Ну я добре там справився і мене прийняли в організацію юнацтва. Уже 43-го року проходили вишкіл старшини сотні Бея, бей-сотник, проводили військові заняття, вночі переважно, у хатах, бо то зима була. А так навесні я був направлений у підстаршинську школу Крилатих, Самбірський район. Вона у трьох місцях була, і в Самбірському районі, і у районі Турка, Турківський, то Львівська область, був Другобицька, а тепер вже Львівська, розумієте, то мінялося. І там пробув на вишколі 2 місяці, коли вже нас було 200 хлопців, 40 чета львівських старих вояків УПА нас охороняло, щоб хто не напав, бо там були оці диверсанти, московські парашутисти. І коли вже кінчилася вишкіл, і розвідка дала знати, що йдуть німці у нашу сторону, то в лісі лісничівка. Ще певно австрійська була лісничівка. Ну і ми зайняли оборону сотні. Мала кожний рій, мав по скорострілові. Скоростріли були всілякі, і польські, і німецькі, і російські, розумієте, і мадярські. Обшооружень було різне. І коли німці прийшли, так десь підпустили німців на 80 метрів, ну 100 метрів, і по німцях як вдарили, так німці все лишили і давай утікати. Ми почали їх переслідувати, але у нас кулі були різні, і запальні всілякі. І вони втікали вже в Самбір, а ми їх переслідували, і там
зачели в селі, займалося парохатне, припинили. Командував тим боєм Східної України четар першої чоти Зорян, Зір. Сотник був з Галичини, Петренко, псевдонім. Приказав там зробити оборону, бо вони підуть у наступ. З лісничівки наші, все, що там було, розумієте, убрані. Ну і запас з тої патронів, то все забрати, бо, каже, не можуть і самольотів визвати. І так було. Прилетіли три самольоти, зробили 5 кругів, кинули по 3 бомби, лісничівка згоріла. Від тих бомбів ніхто з нас не загинув, абсолютно. І вони з мінометів і з легких танків, це бронетранспортери тепер називають їх, урвалися на дорогу, ту дорогу, що вже йшла на лісничівку. Четар приказав їх пропустити і збоку по них бити. І бій тримав до темної ночі. Вночі вони відступили, а ми підібрали своїх, котрі були вбиті. Вбитих не знаю, де похоронили. Певно, що вночі забрали їх і в село, бо так переважно робили в село. В селі поховали їх. А німці там поховали, дуже погано поховали. Не буду я говорити як, але німців ми там похоронили. І були і полонені, і ми тоді зробили рейд від, ну, у село Недільна. Це Турківський район. За цілу ніч йшли, розумієте, на досвіта було у Недільні. Коли прийшли в Недільні було повно наших вояків УПА, повне село. І там організувався курінь Рена. І коли був Рена, ще не було, Рен сидів у тюрмі десь. Замісник його був. Коли курінь вже було сформовано, тоді дістали приказ на Лемківщину, Засян. Там обороняти місцеве населення від польських банд і від російських парашутистів. Вони скидали парашутистів багато там. І ті парашутисти переходили через гори, йшли на Словакію, бо в Словакії рихтували повстання. А я аж тепер знаю, а так я не знав, що. Ну, ми там вели бої із польськими вже тими бандами і з російськими парашутистами. Так тримало місяць. Прийшов Рен із тюрми, приймав курінь і ділиці вже ззаду йдуть Червона армія, фронт підсувається. І ділить на 2 групи. Це було, може, 6 сотень. І одні стають по одній стороні, другі по другій. Так він приказав. І я попав у групу, котра йшла на Станіславську область, якесь підпільне. Провід треба було перевезти. І туди ми перевезли той, перевели той через фронт підпільний провід. Думали, що прорвем фронт. Якраз десь коло Тухлі, таке є місце Тухля. Нам не вдалося. Сотні було вбрано вся, мала мадярську форму, пішли у наступ фронт прорвати, а наші вже сотні мала з одного боку фланг забезпечити, і друга сотні другий фланг, і зад, аби пройти, там не вдалося. Фронт пройшли у місце Сколи. У день з заходу била німецька артилерія по Сколи, а із сходу російська. Сколи було ніким не взято.
і мир розстрільна. Це стрілецький ряд. Це один приблизно від другого на 10 метрів задалеко, бо якби снаряд упав, аби не було багато жертв, бо як йдуть, скажімо, строєм не можеш йти у війну. І так був у день, але то все було в димі, все в тумані. Не знаю, чи російська розвідка виділа нас, чи не виділа, ми в день перейшли на російський бік через фронт. Перше село, яке було, було село Рожанка, Досвіта. Нам там вже люди винесли молока, то Досвіта було. І то, де ми пішли далі. Самими лісами, такими дебрями, куди, розумієте, ніхто не ходить. Через те, що фронт йшов переважно дорогами, а тими дебрями не йшли. І така гора, Хомова гора, там були мадярська лінія оборони, лінія Арпада, там були бліндажі і була лінія, розумієте, на весь повний ріст окопи зроблені, колючий дріт, так кругло мотаний, як бочка, 2 метри за високо, 2 за широко. І ми там сиділи, бо аби пройшли російський фронт уже. Бо він мав оце напереді ті, що йшли в передові. Другий бал – це були оті загрядотради, що гонили. А третій – то вже була медична установа, господарські часті і так далі. Так ми мусили там просидіти 2 тижні. То все пройшло, і то, де ми із тої Хомової гори вночі узяли напрям на сюди, ну, місто, там маленьке містечко, Перегинськ, на Перегинськ і так далі приблизно, не в місто, але горами. І там мали бої, тут осінь, зима, підходить, ми не мали ні плащ, палаток, нічого. І такого молодого, не лише я, але там був ще один з Болехова, Кобецький. І я, і других молодих, котрі були з 27-го року, з 28-го, відлучили від сотні, сказали, що ви по зв'язку вас відправляємо додому, будете вдома, що замолоді, що ви не, що такі труднощі не годні перебути. І так я у 44-му році пізної осені прийшов у своє село Підбереж. По зв'язку йшов до Гошева, монастир в Гошеві такий є. Тім монастирі ще нам кухар дав попоїсти. І відти вже зв'язку мені не треба, то 3 кілометри я пішов у своє село, а той пішов у Болехів. Той у Болехові трохи не у тата, але у татого брата на стриху побув і його направили у полеву жандармерію. А мене там у Кущову боївку з села, розумієте, Кущ, то 3 села. Так, дали мені зброю, наган російський, російська десятизарядка. І я був помічник начальника варти, бо село пильнувало себе, щоб москалі не прийшли. Село було за ріком, моста не було, лавок не було. Так що, розумієте, до 46-го року село було так, як самостійне.
туди приходили всякі боївки, була кухні, що для тих, що переходять в селі, тримали, аби погодувати. Кухні мінялась, і в одні місці не було весь час. І продукт, а там було м'ясо, а там був хліб. Не стояло в одній хаті, усе, бо, аби як була увага, то би знайшли і би зорієнтувалися, що на що тільки багато м'яса або чого. Так до 46-го року, в 46-му році, уходив гарнізон. До 45-го пізно осени уходив гарнізон, десь у місяці грудні, і аж тоді наша незалежність пропала. Розумієте? Тоді вони вже стали всі гарнізоном, з села не виходили до весни. Там один став зрадником, він був у сотні. Сотні розпустили, бо не могли сотні вже рейдувати, бо не було продуктів, мороз, розумієте, в кожній селі стоїть гарнізон. І той Михайло Кучер, його прізвище і ім'я, зрадив його вночі милий, і він два дні побув. І він потрапив сказати, хто станичний, хто, розумієте, там харчовий, і тих шістьох убили, а трьох заарештували. І його теж заарештували, бо він був в совєтській армії, і з армії він у горах, як в 45-му армія відступала, післали зерно збирати, поставку. А там бандеровці напали, їх розоружили, зерно забрали, тих, котрі були з Східної України, свідки відпустили, лише розоружили, а з мого села було три у ті сотні, і його пізнали і взяли у ту сотню. А він потім і зрадив, розумієте, оцей Михайло Буч. Як 46-й рік, уже підходив оцей підрайонні служби безпеки, так як я молив, каже, на тебе нема ніяких заміток, ніхто не знає, що ти був у УПА, ти лишись і будеш нас інформувати, що в селі робиться, а вони пішли вже в бункер, а як були б імена, то я був би загинув. І я вже мав зв'язок, аби не йшли люди, скажімо, от директор школи, аби вчителі не голосували, бо в нас ніхто не голосував. І вже там і сільрада теж, аби ніхто не голосував. І тоді, розумієте, я лишився живий через те, що мене, а як були взяли з собою в бункер, той зрадник підвів і той бункер був виложений над рікою з камені. З камені, розумієте, якось там інтересно було зроблено з камені бункер. І їх побито не в бункер. Втікали два браті, Микитин Дмитро і Микитин Іван, а Микитин Софія, сестра несла їсти, і вони за тим слідом заслідили. І Софію убили троїх із хати. А цей сам, що був вже підрайонний, служби безпеки скочив у воду і втік у друге село Узів і лишився живий. Але довго не побув, убили його. У місяці маю і він загинув. А я лишився вдома живий. Розумієте, і потім, коли вже через то сестри чоловік загинув у армії, оце була велика така як підтримка, що не придирались, розумієте, так дуже оці емгебісти. І тоді, як уже пройшло трохи далі, секретар сільської ради каже, ти уїзди куди-небудь, бо
щось таке, що може бути погано. І я в'їхав в Архангельську область. І в Архангельській області там знайшов жінку з Веслівці. І вженився на ній. А потім вже в 57-му році вернувся сюди, на Україну. З 58-го року, з місяці грудні, я знаходжуся в селі Борщі. Чого я приєднався? Бо дуже збиткувалися над народом, розумієте, арештували, забирали. От у 39-му році, як вони прийшли, зразу нас заарештували, були двох. Видко, що вони належали до організації. Кульпа Штефан і Никола Корпан. Рак Штефан і рак Ріжків хотіли втечі за границю, там через Сян їх імели, теж їх убили десь. І один із синичів відступала російська армія, і він щось там хотів лишитися, втече витку. І розстріли його, і в селі на краю села просто в окопі закидали. Ну, люди то тіло вже відкопали і поховали на цвинтарі в селі Підбережжя. От я побачив таке, розумієте, що так збиткуються народом. І так само і німці. Німці в сусідстві розстріляли, навіть от він сам був німець, але знайшли форму німецьку, то розстріляли Йоган Керц, то він німець був. І слуга там був Стасєвич, Йосиф і Магда Гошовська. Стасєвич, сусідного села з Герет, німці розстріляли. І через то я пішов, розумієте, от ті. Та причина заставила мене іти помстити, відомстити їм за наших побитих людей. Мріяли українську собору державу побудувати, незалежно від нікого. Оце, розумієте, були і пісні, і так далі. І щоб не було ні москаля, ні поляка, ні москаля, ні ляха, ні німці. Не мріяли, але так думали, і взяли, так не сталося. Моє побажання, щоб як всіми силами, як би не мож, як лиш мож, від Росії відбитися, бо це є саме тяжкий ворог України, саме найтяжчий ворог – це є москаль і лях. Розумієте, це є два бороги страшні. Таке, як німець, то так, як пурі, пройшла і пішла. І так друге. А це то є вічні гнобителі українського народу. Щоб молодіжь ходила в церкву, просила Бога, молилася. І щоб якось, хто і не знаю, має дух національний у молодіж вводити. Нема таких політологів, як були от колись навіть за Польщі. Читальні просвіти дуже виховувала молодь, священники от у церкві. І де були учителі українські теж, а тепер того нічого нема. Я сьогодні щось дуже сумую, про козацьку я славу згадав, і про славу свою незабутню, я колись, мов той сокіл, літав. І про славу свою незабутню, я колись, мов той сокіл, літав.
боронив свою рідну країну, захищав від проклятих татар. Тоді слава про мене лунала, і боявся мене яничар. Тоді слава про мене лунала, і боявся мене яничар. А тепер все пройшло, все пропало, лиха доля у гості прийшла, і на гори синам України Україна в неволю пішла. І на гори синам України Україна в неволю пішла. Дарма плачуть рожеві квіти, дарма плачуть луги і поля, а ще гірші українські діти, що Україна в неволю пішла. А ще гірші українські діти, що Україна в неволю пішла. Вдарить грім із ясного неба, і востанний підемо ми бій. Ти воскреснеш, моя Україно, з-під наїзних московських катів. Ти воскреснеш, моя Україно, з-під наїзних московських катів.